Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Під час цієї рубрики ми традиційно відповідаємо на ті запитання, які протягом тижня отримували на сторінки в соцмережах нашого телеканалу, або ж особисто по телефону в редакцію телеканалу. Маємо сьогодні кілька запитань, і отож розпочнемо. В студії працює Валентин Хаймик, і перше питання, яке ми будемо розглядати, стосується того, чи можна працевлаштовувати людей, зокрема чоловіків, якщо в них не оновлені військово-облікові дані. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми відкриємо, скажімо так, порядок, який регулює питання щодо ведення військового обліку, то чіткої заборони в тому, щоб працевлаштовувати тих чоловіків, які мають не оновлені військово-облікові дані, немає. Зокрема, в самому порядку передбачено, що на сьогоднішній день у громадян України під час їх прийняття на роботу або ж, відповідно, коли вони здійснюють вступ на навчання, перевіряється саме наявність військово-облікового документу і перебування на військовому обліку. Що це означає, простіше кажучи? Тобто, якщо у вас є сам військово-обліковий документ, в якому дійсно вказано, що ви перебуваєте, стоїть штамп, що вас прийнято на військовий облік в якомусь центрі комплектування та соціальної підтримки, то по факту відмови вас в прийнятті на роботу не може бути. Тобто роботодавець, він фактично вас приймає на роботу. Єдине, що на практиці я стикався, що якщо людина не оновила військово-облікових даних, так як цього вимагав закон після 18 травня, то, відповідно, працівники, які приймаються на роботу з наявними військовими обліковими документами, але не оновленими даними, їм ставиться до відома про те, що вони повинні дотримуватися правил ведення військового обліку, зокрема, що вони з ними ознайомлені. Відповідно, повідомляється, що їм необхідно звернутися в ТЦК, в ТСП для того, щоб оновити ці дані. І фактично на цьому, відповідно, роль працедавця, вона якби ще не завершується. Зокрема, після того, як вас прийняли на роботу, йде повідомлення в ТЦК і фактично повідомляється, що такий-то працівник, він від сьогоднішнього дня, наприклад, там працює вже у вас на підприємстві. І, зокрема, про те, що, наприклад, якщо в нього не оновлені дані, що його ознайомлено з правилами ведення військового обліку, що він з ними ознайомився під свій підпис і несе відповідальність за недотримання. Тому в цій ситуації єдина відмова може бути і нюанси, які виникнуть, це якщо у вас взагалі немає ніякого військово-облікового документу, і тоді можуть постати питання з приводу того, чи приймуть вас на роботу, чи не приймуть. Якщо приймуть, то, відповідно, є ризик того, що підприємство буде оштрафоване і буде платити штраф за, відповідно, неправильне ведення відповідно кадрової роботи, і тому в цій ситуації роботодавець буде зважати на ті ризики, які можуть виникнути в його діях, якщо він прийме вас без військово-облікового документа. Друзі, а ми рухаємось далі. Наступне запитання: чи потрібно перереєстровувати право власності на квартиру чи житло, як у мене запитали, якщо правовстановлюючі документи робилися ще в 2000-х роках, і фактично з чого почати, якщо так потрібно. Зокрема, звернулися до мене особисто люди, які кажуть, що десь нібито чули, що потрібно додатково щось переоформляти, оскільки там вони в 2000-х роках робили документи на квартиру, а зараз постає питання, що нібито треба щось переоформити, і запитували, чи дійсно це так, і що це взагалі за така інформація. Отож, на сьогоднішній день є така річ, що відповідно там до 2013 року реєстрація права власності, вона відбувалася відповідно в іншому реєстрі, а не в тому, який є зараз. І фактично на сьогоднішній день, якщо ви реєструєте право власності на своє майно, вам надається відповідна інформаційна довідка, витяг з реєстру прав на нерухоме майно, де буде вказано чітко, хто є власник майна, що це за майно, яка площа цього майна і інша інформація. Раніше такого не було, і, зокрема, в багатьох людей є, наприклад, свідоцтва на право власності на квартиру, де вписані вони від руки, стоїть печатка, відповідно, органу, який його видав. Це означає, що у вас дійсно є право власності на цю квартиру, і його у вас ніхто не забирав, але проте цих даних може не бути в реєстрі прав на нерухоме майно.
В такій ситуації необхідно звертатися через СНАП для того, щоб цю інформацію внесли в цей реєстр, оскільки в подальшому, якщо ви захочете відчужити, зокрема продати, подарувати, чи ще якісь дії вчинити своїм майном, його не буде в реєстрі прав на нерухоме майно, і фактично тоді виникнуть моменти і нюанси з того, що вам потрібно буде спочатку це зробити, потім вже тоді продавати. Тому я би радив вам, якщо у вас така сама ситуація, до 2013 року оформлені документи, відповідно, взяти ці документи, які у вас є, звернутися в ЦНАП за місцем проживання, прийти на консультацію, уточнити ще раз, чи є ці дані в реєстрах, і якщо немає їх, внести їх, написати відповідну заяву, додати додатки до цієї заяви, і фактично вже тоді вам ці дані внесуть в реєстр прав на нерухоме майно і дадуть вам витяг про те, що дійсно ви є власником такого майна, і ніяких питань потім не постане, коли вам терміново або оперативно треба буде щось зробити з цим майном. У вас будуть всі чітко оформлені документи, і не потрібно буде переживати, що от щось не вийде, чи от, наприклад, це майно десь не зареєстроване. Друзі, наступне питання. Неодноразово до мене зверталися, і, зокрема, цікавилися, чи дійсно додають стаж до пенсії, якщо особа має посвідчення людини, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, запитували, чи є якийсь додатковий стаж для таких людей. Отож, на сьогоднішній день дійсно є питання з приводу того, що тим людям, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, фактично дають певні пільгові умови для того, щоб вони достроково виходили на пенсію. І, зокрема, якщо ми говоримо про потерпілих від Чорнобильської катастрофи, то дійсно є градація про те, що для таких людей в певній мірі зменшується пенсійний вік. Зокрема, до 10 років може зменшуватись пенсійний вік. Це тим, хто евакуйований, відповідно, з 10-кілометрової зони був ще в 86-му році, зокрема, в рік, коли відбулася ця катастрофа. Відповідно, 8 років зменшується пенсійний вік тих, хто з інших зон відчуження був виселений. Є трішки менші терміни, відповідно, на які зменшується вихід на пенсію для осіб, які або постійно проживали на територіях, або працювали на територіях. Зокрема, відповідно до градації тих територій, це в першу чергу в зонах безумовного відселення, в зонах, відповідно, гарантованого добровільного відселення і фактично в зоні посиленого радіоактивного контролю. Зокрема, відповідно, також певні пониження пенсійного віку є на сьогоднішній день. І, зокрема, якщо ми говоримо про зону безумовного відселення, це 4 роки. Якщо ми говоримо про зону, відповідно, гарантованого добровільного відселення, це 3 роки. Якщо ми говоримо про зону посиленого радіоактивного контролю, то, відповідно, 2 роки зменшується пенсійний вік. І, відповідно, люди, які в цих територіях проживали або працювали постійно, відповідно, в таких зонах, якщо ми говоримо про зону фактично безумовного відселення, це не менше 2 років, якщо гарантованого добровільного відселення не менше 3 років, а зону посиленого радіоактивного контролю не менше 4 років, то такі люди можуть скористатися таким своїм правом, якщо мають підтверджуючі документи і фактично трішки зменшити собі вихід на пенсію. Але, знову ж таки, кожен випадок індивідуальний, треба дивитися, чи дійсно є у вас такі всі обставини, чи зможете ви їх підтвердити і скористатися такою пільгою, тому що на сьогоднішній день, якщо відповідно підтвердження не буде, то будуть виникати труднощі для того, щоб в цьому напрямку рухатися. Друзі, наступне коротеньке питання, зокрема, стосується воно того, яка сума допомоги передбачена на сьогоднішній день державою за народження другої та третьої дитини. Отож, дійсно, на сьогоднішній день кожна сім'я має право на отримання державної допомоги. І, зокрема, ця допомога, вона передбачена як при народженні першої дитини, так при народженні другої, третьої, більше дітей. І, зокрема, на сьогоднішній день ця сума
щодо другої та третьої дитини, так само, як і для першої, вона є незмінною. Зокрема, вона становить майже, скажімо так, 41 300 гривень, і вона оплачується певними частинами. Зокрема, якщо ми говоримо про першу частину, то така частина в розмірі 10 320 гривень, вона здійснюється одноразово після народження дитини, і пізніше вже здійснюються такі щомісячні платежі в розмірі 760 гривень щомісяця рівними частинами. Вони перераховуються на картку з того батьків, які відповідно в декретній відпустці здійснює догляд за дитиною. І таким чином ця сума до досягнення 3 років для дитини вона повністю виплачена. Тому на сьогоднішній день поки така якби цифра. Можливо, в подальшому будуть ці суми збільшуватися. Зокрема, держава якби передбачає на сьогоднішній день, що дійсно десь в майбутньому можливо будуть посилювати, підвищувати цю суму для того, щоб покращувати демографічну ситуацію в нашій країні. А наступне запитання буде земельного характеру. І два останні запитання нашого ефіру. Перше з них буде стосуватися того, чи потрібно сплачувати податок земельний за паї, які отримали у спадщину. Отож, на сьогоднішній день дійсно необхідно сплачувати за земельні паї, фактично, якщо ви маєте їх у власності і вам законом не передбачено право на звільнення від сплати такого земельного податку. Зокрема, ми говоримо про те, що об'єктами оподаткування відповідно на земельний податок, так званий, це є земельні ділянки, які перебувають у власності, земельні ділянки або паї у власності, і відповідно землі державної або комунальної власності, які перебувають у володінні на право постійного користування, чи фактично в оренду, та орендна плата і земельний податок, він сплачується. Щодо того, чи оплачується податок за паї, які ви успадкували, то якщо у вас, як я вже сказав, немає жодних пільгових умов для того, щоб бути звільненими від сплати земельного податку, то доведеться сплатити за таку земельну частку, за пай. Відповідно, сума цієї сплати буде залежати від того, чи є нормативно-грошова оцінка, чи немає нормативно-грошової оцінки. Зокрема, відповідно, за паї, якщо ми говоримо конкретно, то ми будемо бачити про те, що якщо нормативно-грошова оцінка вона проведена, то відповідно на сьогоднішній день ставка такого податку вона буде встановлюватися в розмірі за загальним правилом не більше 3% від земельно-нормативної грошової оцінки. Якщо це землі загального користування, це не більше 1% від їхньої нормативно-грошової оцінки. Якщо сільськогосподарські угіддя, то відповідно не менше 0,3%, не більше 1%. Якщо лісові землі, не більше 0,1% від нормативно-грошової оцінки. Якщо нормативно-грошова оцінка не проведена, то фактично ставка податку на земельні ділянки, такі фактично в тому числі і на паї, вони будуть встановлюватися за іншим принципом, зокрема, відповідно, не більше 5% від нормативно-грошової оцінки одиниці площі ріллі, яка встановлена по області, в якій знаходиться ця земельна ділянка. Тобто тут є трішки різниця, і тому в вашій ситуації важливо врахувати ці моменти. Ще один момент, який би зауважив, що може бути звільнений від сплати податку, якщо ви цю земельну ділянку здали в оренду, відповідно для фізичних осіб-підприємців, які займаються якби обробкою такої землі і будуть її використовувати, то в цій ситуації може бути нюанс, що ви будете звільнені від сплати земельного податку. А так, незважаючи на те, що ви його успадкували, якщо ви є власником цієї земельної ділянки, зокрема земельної частки саме паю, то все рівно доведеться здійснювати таку оплату. І наступне заключне запитання стосується, знову ж таки, землі, і, зокрема, пільг для осіб, відповідно, за сплату земельного податку. Зокрема, запитали мене, чи є пільги для осіб з інвалідністю другої групи. Отож, на сьогоднішній день від сплати земельного податку, чи податку на землю, як він називається, звільняються такі особи. Зокрема, це особи з інвалідністю першої та другої групи, фізичні особи, які виховують трьох або більше дітей віком до 18 років, відповідно, пенсіонери за віком, також ветерани війни, також
особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і фактично так само власники земельних ділянок, які передали свої земельні ділянки в користування для фізичних осіб, платників єдиного податку. Зокрема, ці категорії осіб, вони вважаються тими, якби так сказати, пільговими, для кого може бути звільнений від сплати земельного податку. Але, знову ж таки, варто врахувати, що є певні обмеження і певні норми, які законодавство передбачає для того, щоб в межах цих норм може бути застосована пільга. Зокрема, це для ведення особистого селянського господарства – це до 2 гектарів. Для будівництва обслуговування будинку житлового – це, якщо ми говоримо про село, це 25 соток, про місто – 10 соток, і фактично про селище – це 15 соток. Якщо ми говоримо про дачне будівництво – це не більше, як 10 соток. Так само, відповідно, ми, якщо ми говоримо про гаражі, то це 1 сотка, і для садівництва 12 соток. Тобто в межах норм безоплатної передачі землі в власність людям встановлюються ці звільнення від пільгу, від сплати земельного податку. Тобто ця пільга в таких нормах вона встановлена. Якщо у вас землі більше, то будьте готовими, що за таку землю доведеться сплачувати земельний податок. Тобто не на всю земельну ділянку, не на всі землі, якщо вони понад норму, необхідно буде сплатити податок. Тому це враховуйте, бо якщо вам сказали, що от ви повністю звільнені, то, відповідно, це не є так, і законодавство передбачає чіткі норми, в межах яких можна застосовувати цю пільгу. Друзі, в мене на сьогодні все. Як завжди, ми чекаємо ваших нових цікавих запитань для того, щоб в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» через тиждень ви отримали відповідь саме на ваше запитання. З вами був Валентин Хаймик сьогодні. До зустрічі через тиждень.